Краснолуцька колонія номер 19 місцем екскурсії обрала меморіальний комплекс на річці Міус. Його більшість ув'язнених відвідали вперше. Хоча були і ті, яким вже знайоме місце бойової слави Красного Луча. Дану екскурсію ми проводимо для осуджених з участка соціальної реабілітації. Во-первых, це реабілітація осуджених і культурне виховання їх же. Реабілітація – це возвращение осуджених в нормальну життя. Могут посещать социальные заведения, общественные заведения. Многие из них не знают, что такое Минус-фронт, вообще, что здесь было сражение с фашистами. Вот, и освобождение Украины от немецких захватчиков. Вот. Ну и также у каждого из осужденных, которые сюда приехали, дедушка или бабушка, в любом случае участвовали в военных действиях по освобождению бывшего Советского Союза. Співробітники музею провели для ув'язнених екскурсію, розповівши про події війни рік за роком, оборону, окупацію та визволення міста краснолучан-героїв Великої Вітчизняної. Особливо чоловіків привабила військова техніка в саду перемоги. Коли я посещав цей музей, ну, це було дуже давно. Сьогодні випала така можливість, і я з удовольствием приїхав посмотрети. Этот музей боевой славы, впечатления, в общем, остались хорошие. Все поддерживается, все как было раньше, так и на сегодняшний день. Урочисті заходи не закінчились після екскурсії. В актовій залі колонії на ув'язнених чекав святковий концерт за участю артистів Палацу культури імені Леніна. Олександр Ковальчук, новини телеканал Луч.